Моє Полісся, голубе й зелене, усе в озерах, ріках, джерельцях. У цілім світі ти одне для мене, моє Полісся в вікових лісах. Тут небо найщиріше і ласкаве, тут всі дороги і стежки мої. Гнучка верба схилилася над ставом, в кущах бузковим вічні солов'ї. І пишний кущ калини під віконцем, де пташечка своє гніздечко в'є. На цій землі усе під щирим сонцем, найкраще в світі, рідне і моє. Тут журавель стоїть біля криниці, і воду п'є живуть джерела. Живе джерельце чистої водиці, б'є для життя, любові і тепла. Моє Полісся, рідне, калинове, заквітчене в казках і рушниках. Джерельне, солов'їне, малинове, живе в піснях і житиме в віках.